партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітання погодні у днину спекотну. Чи завтра так буде, хочуть знати люди. Слідкують за сайтами і за пресою. Ви ж звернулись за адресою. Синоптики попереджають про небезпеку. 37 градусів стягне завтрашня спека. Мене звати Святослав. Прогноз погоди для мешканців Тернопільщини 8 серпня. 8 серпня по області буде хмарно, без опадів. Вітер поривчастий, але слабкий. Температура повітря вночі 15-20 градусів тепла, в день від 29-34 градусів вище нуля. Я хочу передати привіт своїй вчительці Ользі Петрівні. Доброго дня, мене звати Таня. Така ж погода чекає і на тернополян. 8 серпня по місту буде хмарно, але без опадів. Вітер поривчастий, але слабкий. Температура повітря вночі 15-17 градусів тепла. В день від 30 до 32 градусів вище нуля. Передаю великий і палкий привіт своїм родичам зі Львова. Бережіть свої голови від проміння ясного. Сонце добре, та в спеку бережіться від нього. Найкращі побажання шлю вам я, Оля Савуляк. До наступної зустрічі, мої хороші. Па-па! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.